пані Ольго, ми в ефірі. Знаєте, я тут завжди такі легковажні запитання задаю гримерці, але з вами чогось вирішила почати з серйозного. От коли ви останнє бачилися з президентом, якщо бачилися, і про що говорили? Бачилися декілька тижнів тому. Говорили, переважно говорила я, про те, яка катастрофа відбувається в охороні здоров'я. Про те, що я вважаю, що на сьогоднішній день та державна політика, яку впроваджує Кабінет міністрів, є абсолютно нищівна для української нації. Про те, що я вважаю, що неможливо приймати і підписувати такі закони, які порушують як мінімум 10 статей Конституції. Говорила про те, яким має бути шлях реформ і альтернативна реформа охорони здоров'я. І говорила про те, що власне президент все ж таки також мусить розділити відповідальність, чи є в країні міністр охорони здоров'я і чи цей міністр є реальним громадянином України. Скажімо так. Що вам сказав Петро Олексійович на це все? Петро Олексійович сказав, ви ж парламент. От, ще говорили про військову медицину. Я від нього не почула готовності, скажімо так, брати на себе відповідальність і відкрито боротися. Також говорила про те, що я вважаю, що як радник президента я є, що я не виконую свою функцію, тому що все, що я доношу до президента, воно не працює. Тому зустріч, не скажу, що була така приємна, знов-таки, вона була чесна з мого боку, тому що мало того, я прийшла от з таким стосом паперів, це все, що я за останні 2 роки відправила в адміністрацію президента, власне, свої звіти, свої звернення, свої чіткі пояснення. А він бачить це, до речі? Доходить до нього, коли йому відправляють щось? Я думаю, що ні. Студію, давайте поговоримо, що ж відбувається. Медик у 5-му поколінні Великої династії. Її прадіда, чиє ім'я має Київський медуніверситет, знаючи не в усьому світі. Заслужений лікар України, була головним лікарем Інституту дерматології, косметології та особистим Віктора Ющенка. Автор понад 70 наукових праць. Кандидат у президенти України на виборах 2014 року. Під час Помаранчевої революції та Революції Гідності координувала медичну службу. Наразі народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Ольга Богомолець, гість програми «Гарт» з Влащенко. Вітаю всіх в ефірі «Гарт» з Влащенко. І гостем нашої сьогоднішньої програми, як ви вже бачили, є народний депутат України Ольга Богомолець. Ще раз вітаю, пані Ольга. І я вітаю. Я почну традиційно, почну з подій, тому що основна тема нашої розмови сьогодні буде все ж таки охорона здоров'я. Я думаю, всі вже здогадалися про це. Але сьогоднішня така непересічна досить подія. Я не знаю, скільки там було автомобілів, але центр сьогодні був заблокований. Сьогодні приїхали, як то кажуть, на сленгу євробляхери, люди, які з певними номерами, які пригнали сюди машини, не заплатив мита. І вони страйкують, і їх багато, тому що кажуть, десь біля мільйона таких машин в країні. Це дуже велика цифра. Дуже велика цифра, і це реальність, з якою не можна вже нарахуватися. Що з цим робити? Як ви вважаєте? Тому що точок зору є дві, і вони абсолютно, знаєте, протилежні. Те, що зараз відбувається, здається, що це проблема, насправді це є наслідок. Наслідок тієї політики, яку веде держава. Наслідок того, що люди намагаються економити копійки для того, щоб купити машину дешевше за кордоном, потім не сплативши мито, привезти її в Україну і тут далі на ній заробляти чи щось робити. Тобто люди економлять, а не заробляють в країні. Держава не надає їм можливості купити вітчизняного виробництва або вітчизняної зборки якісні дешеві машини. І як наслідок ми маємо зіткнення, коли люди не хочуть витрачати зайві кошти, бо вони намагались зекономити, а держава, відповідно, свого боку не хоче втратити ще якісь податки. Тобто, знов-таки, конфлікт є штучно створений, і вирішення його лежить виключно в площині того, що держава має створити політику правильну, щоб люди могли, знов-таки, в Україні купувати дешеві машини, але дешеві і якісні, тому що люди не хочуть купляти ті машини, які є українським автопромом.
дешеві і якісні, але вони ще мають бути і безпечними. Чому? Тому що от проблема, яку ми будемо мати в перспективі, про що сьогодні держава має говорити? Вона мусить вирішити проблему з людям, не створювати проблему, але ми маємо зараз говорити про те, що в перспективі ми маємо заборонити машини з дизельними двигунами. Для того, щоб потім не створювати проблему, коли люди будуть скаржитись на державу, вже сьогодні багато європейських країн відмовляються і забороняють в'їзд. Ці машини більш дешеві підуть на український ринок. Це означає, що наші люди будуть дихати тими вихлопами, які є шкідливими. Але і з точки зору державника, який мислить на 10, 20 і 30 років вперед, сьогодні ми маємо говорити про те. І я зараз звертаюся до всіх. Будь ласка, не купуйте машину з дизельними двигунами, тому що це принесе шкоду. І в перспективі ми ці машини маємо заборонити. Але знаєте що, пані Олю, у нас же, знаєте, державна політика, вона і на сьогоднішній день така досить лицемірна, тому що треба правду сказати. Прикол в тому, що вони їдуть сюди з цими машинами, які не мають сертифікату екологічного. Да? Там Е5, чи як він називається. Але ж, а які машини мають цей сертифікат всередині країни? Ніхто не бачив з наших глядачів, що два вихлопи КАМАЗа, коли він їде наверх, це 100 євро в лях, розумієте, на дизелі і так далі. Скільки? У нас дуже часто їздять по дорогах машини, які схожі на маленький Бухенвальд, розумієте? Такий він шлів за собою лишить. Хто це перевіряє? Хто сьогодні контролює паливо, яке ми заливаємо в дорогі машини, скажімо, і в машини, які куплені досить легально тут, в Україні, да, в салонах і так далі. Ніхто ж цього не контролює. Але я не погоджуюсь з тим, погоджуюсь зі всім, що ви сказали, про те, що з двох зол потрібно вибирати менше. Ні, я не хочу з двох зол обирати. Я хочу, щоб в Україні були якісні, безпечні машини, дешеві і комфортні. І це означає, що ми маємо міняти державу. Те, що лицемірна політика, знов-таки з вами погоджуюсь, хоча надзвичайно болісно, тому що, ну, в принципі, в певній мірі я сьогодні стараюся формувати державну політику. А, на жаль, у нас сьогодні мало людей, які розуміють, що відбувається. У нас дуже мало людей, які готові брати відповідальність, які не популісти, які мають якісну освіту для того, щоб приймати рішення і брати відповідальність за всю державу. Таких людей, насправді, в парламенті, ну, реально одиниці, з якими можна розмовляти на високопрофесійному експертному рівні, знов-таки, щодо формування державної політики, без якої ми сильну, потужну державу не збудуємо. І справедливу державу не зробимо. І не приведемо до тих змін, які мають бути. Я сьогодні планувала з вами говорити про охорону здоров'я. І я думаю, що навіть глядачі наші це розуміли. Тому що сьогодні в Фейсбуці було дуже багато запитань в анонсі до вас. Саме от з цієї опції і з неї почнемо фактично. Ну, всі, сьогодні всі в країні говорять про медичну реформу. Є вона, її немає і так далі. І так далі. Але, знаєте, в мене, коли говорять ти, що за, і коли говорять ти, що проти, в мене все одно складається таке відчуття, що, в принципі, ну, практично всі не розуміють, що відбувається насправді. І чому, скажімо, реформи, як такої, немає. Всі опоненти говорять так, так ви що, проти реформи? А ви що, не знали, що ми раніше гроші платили? Ви ж теж платили? Так, ми платили. Ну, тому давайте і зараз платити. От, як ви можете от на пальцях пояснити, чому, що змінилося, по-перше, в результаті цих останніх законів, і чому стало гірше? І є реформа чи немає реформи? Можливо, вона тільки там на початку своєму вона розганяється і буде там за півроку чи за рік? Вже останні 2-3 роки про реформу тільки говорять. Чому? Тому що Міністерство охорони здоров'я від різних фондів, які їх підтримує, має около 50 мільйонів доларів на розмови, да, на піар. Насправді, за цим піаром, за цією ширмою, відбуваються речі, які нищать державну безпеку. Чи потрібна реформа? Звичайно, так. Українці мають отримати систему охорони здоров'я європейської якості. Чи те, що відбувається в державі, цьому відповідає? Ні, не відповідає. Сьогодні відбувається скорочення лікарень, скорочення і виїзд масових лікарів, відсутність медикаментів і, власне, економія по всім статтям. Для мене це не є реформа, це є геноцид. А що таке реформа? Реформа – це, в першу чергу, створення системи доступної, якісної,
своєчасної медичної допомоги, яку можна оцінити одним критерієм. Це критерій збільшення тривалості якісного життя людини. Чи у нас цей критерій працює і говорить зараз, що у нас відбувається реформа? Ні, він говорить зворотні речі. Смертність від ботулізму виросла в 3 рази. Ми говоримо про контроль, що відбувається. Кількість захворювань на дитячий туберкульоз зростає. Материнська смертність не зменшується, вона в 4 рази більше, ніж в сусідній Білорусі. Якщо ми візьмемо кількісні показники, то ці кількісні показники свідчать про те, що відбуваються тільки розмови і вкидання грошей в піар цієї реформи. Тому що потрібно робити? У нас давно відпрацьована система альтернативної реформи, яку ми пропонували, яка прописана в нашій Конституції, яка гарантує людям те, що має зробити їм держава. Отут це введення загальнообов'язкового державного медичного страхування. Отут я хочу, щоб, знаєте, я якраз про це хотіла запитати, щоб ви пояснили всім, хто нас дивиться. Тому що знову говорять. От сьогодні написав, наприклад, один дописувач, а що таке? Я з 2000 року застрахований в приватних там страхових компаніях, і все в мене нормально. Я не знаю, нормально в нього чи ні, але я знаю, коли я в українських страхових компаніях декілька разів намагалася отримати гроші після ДТП, то я їх так і не отримала. Я думаю, що буде, коли медична в мене буде страховка. Так от, чим відрізняється страхова, державна страховка медична від, скажімо, страховки в приватних фондах, щоб люди зрозуміли, що це системостворююча річ, яка не відбулася? Власне, оця людина, яка писала, що у нього все гаразд, ця людина, яка сплачує щомісяця 2-3 тисячі гривень, на те, щоб опікувалась ними страхова компанія, яка з цих грошей отримує прибутки. Стоїть у мене питання, тобто, чи у кожної людини сьогодні в Україні є можливість заплатити 2-3 тисячі гривень на місяць для того, щоб мати певні гарантії охорони здоров'я? Ні, їх немає у більшості населення. Тому те, що відбувається сьогодні, власне, запропонована Мінздравом реформа, коли держава дає мінімум сімейного лікаря, швидку допомогу без лікаря з парамедиком, паліатив, знеболення перед смертю, пологи. Все решта, каже наша нова система, ви, будь ласка, хто має гроші, ідіть в приватні компанії, допомагайте їм заробляти гроші, і вони будуть вами опікуватись. А у кого нема грошей, що робити? Помирати вдома. Ну, враховуючи, що у нас там 70% людей сьогодні живуть на субсидіях, ну, можна собі зрозуміти, скільки людей не мають сьогодні грошей на страховку. Я можу вам цифри назвати. У нас щорічно з'являється нових 100 тисяч онкохворих. Щорічно 100 тисяч. Це статистика. Ті, яким встановлений діагноз, не ті, які не діагностовані. Держава доступ до лікування дає одній третині частково покриваючи. У решти шансів вижити нема. Це 70%. Серцево-судинні хвороби. Шанси держава дає 27%, і цей бюджет підписала виконуючий обов'язки міністра. Я не голосувала за цей бюджет. І що ж потрібно зробити? Що таке загальне обов'язкове медичне страхування? Ми на сьогоднішній день сплачуємо такі податки, які дозволяють нам і державі виділити коштів, як мінімум, має бути на наступний рік 5%, 6%, 7% від ВВП. Те, що має держава акумулювати в окремому фонді. Не так, як зараз Мінздраву дається по певним статтям. Ні. Ми маємо знати, що на кожну людину держава акумулює кошти в фонді державного медичного страхування, обов'язкового. Ці кошти акумульовані на кожного. На кожного онкохворого, який захворів, держава точно має розрахувати, скільки коштів нам потрібно, і у нас є всі ці цифри. Скільки коштів потрібно, щоб закрити лікування всіх онкохворих людей. І від цього, відповідно, держава акумулює ці кошти, фізично їх акумулює в фонді державного медичного страхування. Такого фонду сьогодні немає. І ми маємо його створити, ми маємо створити стандарти лікування, розрахувати собівартість кожного лікування і прогнозувати, скільки в нас буде хворих. Це можна робити, ми маємо це зробити, і ми вміємо, як це зробити. Чому? Але це невигідно. Чому, скажіть, МОЗ? От я хочу... Це невигідно тим, хто лобіює свій бізнес. Сьогодні країною управляє бізнес, і вони займаються тим, що вони не зацікавлені бюджет акумулювати в фонді державного медичного страхування. Їм краще бюджет попиляти і розмити на свої потреби,
а не залишити людям. І я буквально вчора проводила комітет охорони здоров'я, я відкрито заявила, я не буду голосувати за бюджет, якщо в ньому не буде проставлено на наступний рік, зафіксовано 5% від ВВП на охорону здоров'я. І якщо люди хочуть, щоб відбулись зміни в системі в охороні здоров'я, кожен, от хто дивиться нашу програму, зберіть ще 10 людей, 10 підписів, напишіть вашому депутату, знайдіть, хто ваш депутат в парламенті, і напишіть. Якщо ви проголосуєте за бюджет, де не буде закладено 5% від ВВП на охорону здоров'я, ми за вас більше не проголосуємо. Якщо Україна вся так зробить, ви побачите, у нас буде в наступному році 5%, через рік буде 6%, потім буде 7%. І тільки тоді з цією сумою вона має знов-таки бути акумульована, не даватися по принципу, що залишилось. На дороги кинули, туди кинули, сюди кинули. Ну, у нас же держава не займається тим, що вона акумулює суми. Дивіться, ну, яскравий приклад пенсійного фонду. Всі платять пенсійний податок, але ці гроші кудись розчиняються. Їх завжди немає для пенсії. А далі у нас виникає страхова компанія. Страхова компанія, яка в цій системі виконує функцію посередника, і ці страхові компанії можуть бути державні і приватні. І тут страхова компанія починає боротися за те, щоб люди не хворіли. І тут вона включається механізми. Щорічна профілактичний огляд, щорічна обов'язкова діагностика кожній людині. Тому що якщо ми онкологію виявили на первинній стадії... І контроль за роботою клінік. Безперечно. Якщо ми онкологію держава виявила або страхова компанія на первинній стадії, це тисяча, дві, ну, 10 тисяч гривень, да, хірургічне втручання. Якщо це третя, четверта, це сотні тисяч гривень на місяць. І далі буде йти конкуренція за те, щоб люди були здоровими, щоб менше було витрат. І, відповідно, мають бути обов'язково європейські стандарти лікування, перекладені на українську мову. От ви знаєте, ви сказали про епідемію, і я планувала, хочу вам задати це запитання, навіть писали сьогодні в анонсі про це. Сьогодні мені позвонив мій товариш, і він сказав, що його матір заражена в клініці в державній гепатитом С. Ну, просто вони прорахували, більше нема де було. Вона старенька, вона сидить вдома, вона вдова, вона не ходить там по салонах, вона не була стоматолога останній, вона тільки робила операцію в клініці, все, невелику, на очі. І після цього її діагностували. Скажіть, будь ласка, я хочу спитати. Ну, зрозуміло, що кінців вже не знайти, нічого не довести і так далі. А про відповідальність лікарів – це інша тема. А скажіть мені, а яка сьогодні дійсно ситуація з цими речами? Тому що, якщо вже, знаєте, небезпечно ходити в клініку в державну, то є запитання, що сьогодні з епідемією гепатита С, що сьогодні з ВІЧ у нас, що сьогодні у нас з туберкульозом і так далі, і так далі. Ситуація в державі катастрофічна, і Міністерство охорони здоров'я за 2 роки цю ситуацію погіршило, а не покращило. Щодо можливості зараження. Сьогодні можливість зараження існує елементарно навіть з переливанням крові, тому що Міністерство не спромоглося ні розробити, ні затвердити концепцію донорства. І сьогодні та кров, яку можуть перелити в лікувальному закладі, в цій крові можуть бути зараження і гепатитом, і СНІДом, і іншими хворобами, які передаються через кров. Якщо ми говоримо ще далі про епідемії, про кір я не говорю вже, у нас на сьогоднішній день, Мінздрав заявляє, то ми подолали епідемію, то більше, то менше, на сьогоднішній день цифра вже сягає майже 30 тисяч, які перехворіли, починаючи з минулого року, на кір. Це 34 дітей? Чи загальна 30 тисяч перехворіло. І процес буде тривати далі. Але зараз потрібно говорити про дифтерію і поліомієліт. Тому що у нас є випадки дифтерії, а вакцинація на 45% колективного імунітету у нації немає. Міністерство охорони здоров'я заявляє, нахабно бреше. Про те, що у нас все є. Ну, до речі, це ж сьогодні була заява пані Супрун. Вакцини є. Все є. Це не відповідає дійсності. Я хочу, щоб мені вивели на екран. Сьогодні хтось з дописувачів писав в Фейсбук про те, що він купив по блату, вона купила. Я прошу, покажіть мені, будь ласка. Зараз нам виведуть на екран, готуються. Дописувачка каже, що у нас в місті от... Ні, це показують не те, зараз покажуть. От. Людмила Данилова, вона пише,
Я вас очень прошу, передайте Богомолец, чтобы они помогли решить вопрос поставок в Украину в области бельгийской вакцины Infanrix. Мы первую купили за 999 гривен, сейчас 300 и только для блатных. Вот така ситуація. Дефіцит, який зараз є, він створений штучно. От знаєте, як в Голодомор, коли було зерно, а люди помирали від голоду, от те, що відбувається зараз з медикаментами, з вакцинами, штучно створено. 6 мільярдів гривень. В минулому році Міністерство охорони здоров'я отримало на закупівлю життєво важливих медикаментів, в тому числі сироватки вакцин. В минулому році гроші були виведені на закордонні рахунки. На сьогоднішній день поставки в регіони 30%. Наша лікарня «Охмадит» в минулому році замовила через державні закупівлі, да, переважно лікування онкохворих, 86 позицій медикаментів, які конче потрібні, Наташа, 86 позицій. Ну, от у мене такі цифри, дивіться. Лікарні 3 позиції. У мене такі цифри. Вахмадит з 13 найменувань лікарських засобів та 57 лікарських препаратів, замовлених централізовано за кошти держбюджету 2017 року, на сьогоднішній день лікарнею отримано тільки 2 лікарських засоби. Що далі відбувається? Коли в регіони не приходять медикаменти, за які гроші вже заплачені. Регіони виділяють кошти місцевих бюджетів і намагаються людей врятувати, бо люди кричать «Караул!», люди сьогодні помирають. Їм потрібні медикаменти не через 12, 18, 20 місяців. МОЗ звітує, ми зекономили. Розумієте, ми купили ліки трошки дешевше, але тоді, коли вже ті, кому вони були потрібні, люди померли. Регіони купують ліки, потім Мінздрав поставляє ці медикаменти через 1,5-2 роки, а регіони кажуть, слухайте, нам вже ваші ліки не потрібні. І сьогодні в Охмадиті, в тому самому, в карантинній зоні, от такий кут відгорожений, там стоять ящики, коробки з препаратами на мільйони, де термін придатності, які ніколи не будуть використані. Ми ще маємо знайти гроші і заплатити, щоб їх знищити. Ну, за такі речі в цивілізованій країні притягнули б до кримінальної відповідальності. Таке в родині, яка вміє рахувати гроші, да? А країна – це велика родина. Хтось заробляє, хтось багатий, хтось бідний. Це просто нищення людей, це безвідповідальність, повний непрофесіоналізм. Ті люди, які сьогодні керують міністерством, вони не дбають про здоров'я людей. От ви заговорили про Ахмадит, і я знаю, що там розгоряється колосальний конфлікт. Я говорила з одним боком конфлікту, з іншим боком. Я намагалася розбиратися в тому, що відбувається. Ну, я вам скажу, це непросто. Я знаю, що 12 липня у Няні буде прес-конференція про закриття центру трансплантації онкогематології та костного мозку в Ахмадит. Скажіть, будь ласка, чому? От хто б там не був правий чи винуватий, чому у нас закриваються центри? Чому вони мають відкриватися, вони чомусь закриваються? Що там відбувається? Насправді те, що відбувається, знаєте, проста така ганебна помста. Помста керівництва Мінздрава, виконуючи обов'язки, власне, яка поставила нового керівника Охмадиту, лікарям, які дозволили собі сказати і дати інформацію про те, що нема медикаментів, а ті медикаменти, які поставляються, мають термін придатності. І оця помста, давайте ми їх знищимо, вони не можуть відкрито сказати, ми знищуємо лікарів, тому що вони дозволили собі сказати правду. Вони кажуть, ні, ми їх знищимо інакше. Ми в них заберемо посади, ми знищимо центр трансплантації, знищимо, щоб люди не могли там працювати. А стоїть питання, хто від цього постраждає? Лікарі знайдуть собі роботу. Їх заберуть за кордоном з такими протягнутими руками, тому що це найкращі лікарі, які є в Україні. І хто постраждає? Постраждає вся Україна, не Охмадит. Яку офіційну причину називають закриття цього центру? Реорганізація Охмадиту. Але що відбувається? Цей центр перестане надавати консультативну допомогу всій країні. Що відбувалось раніше? Адже онкохворі діти є не тільки в Охмадиті, вони є в усіх онкоцентрах, в усіх областях. І ми отримали на комітет 18, здається, листів з регіонів з проханням не закривати, не ліквідувати центр як одиницю юридичну, не робити просто відділення в Охмадиті, тому що тоді центр втрачає можливість патронату,
це відділення, ну просто звичайне відділення в лікарні. А центр патронував всю службу дитячої онкології по всій країні. І тобто на сьогоднішній день помста елементарна проти людей, які говорять правду, вона призвела до того, що будуть страждати діти по всій країні. Ну і позиція, не можу не наголосити, про, пам'ятаєте, була заява, да, виконуючи першого заступника, виконуючи обов'язки міністра, про те, що ну, це ж рак, вони всі помруть так чи інакше. Ця позиція, на жаль, є офіційною позицією. Після цього прем'єр-міністр, я в одному була, знаєте, я не можу сприймати такі речі. А коли прем'єр-міністр заявляє в прямому ефірі про те, що я викликав от, його на сварив і сказав, що ти, будь ласка, в свій позаробочий час допомагай цим хворим. Так це його пряма відповідальність. В робочий час вони знищили міністерство, програму онкологія. Сьогодні немає у людей, в державі немає програми онкології. Міністерство її знищило, хоч ми віддавали і доручення. Вона не розвивається, нічого в країні не відбувається. Все, до чого міністерство торкається руками, все просто розвалюється. Чи зустрічалися ви з паном Гройсманом? Говорили на цю тему? Чому? Тому що, знаєте, адже от я дивлюся поверхово, відбувається наступне. Там лікарі всі ну, в шоці, вони не розуміють, що відбувається. Комітет проти. А там, ну, професіонали кажуть, там, я не знаю, великі професіонали, що ніякої реформи немає. А таке, знаєте, враження, що там людина, ну, як відомі там повісті, є така повість «Кружка цахи», значить, добра фея заговорила її. Нічого не відбувається, чомусь пан Гройсман якось дуже лояльно ставиться до цієї ситуації. Звернення до пана Гройсмана, на відміну від того, що президент мене приймає і вислухає, пан Гройсман від мене ховається. Тому що всі мої запити на офіційну зустріч, вони закінчуються нічим. Останній раз, коли пан Гройсман був в парламенті, він мене почув. Я йому дуже голосно кричала з залу, що йому буде дуже соромно. Колись, коли він зрозуміє, що він покриває, і співучасникам, чого він зараз є, як він нищить український народ. Він мене дуже добре почув, і я вважаю, що пан Гройсман на сьогоднішній день є заручником. Заручником наших зовнішніх кредиторів. У зовнішніх кредиторів стоїть чітке завдання. Вони вважають, що в Україні забагато лікарів, тому все, що відбувається, воно вичавлює медиків. І, ви знаєте, можна говорити про ліки. А є цифри, скільки медиків покинуло Україну? За даними профспілок, які вони нам надали, за останні 2-3 роки 60 тисяч медиків виїхало. В наступні декілька років виїде ще з 50 тисяч. І ніхто не говорить про те, що 70% медиків у нас пенсійного віку. Тобто через 5-10 років ми попадемо в провалля. І сьогодні у нас заяви були, тобто вони в письмовій формі оприлюднені, Донецька, Луганська область, у них бракує коло 200 медиків, 200 лікарів тільки, не медиків. Вони чітко заявили, ми не можемо, ми взагалі цю реформу неспроможні ні виконати, ні зробити. Комітет проголосував, прийняв окремий пілот робити в Донецькій, Луганській області. Закарпаття не робить реформу. Тобто на сьогоднішній день просто ніхто не хоче визнати, що те, що веде МОЗ, теоретично, що воно розсипається. І, а є шлях, і потрібно робити інакше. Якщо потрібно, є лікувальні заклади, в яких не надається достатньої допомоги. Безперечно, там не має відбуватись. Ми маємо, кожна людина мусить знати, що той лікар, хірург, який її оперує, має досвід. Що він провів як мінімум сотні таких операцій за один рік. І ми маємо створити такі умови від потреби людей діяти. У нас є чітко ця потреба і є чітке розуміння, що потрібно робити. Реформа має наближати людям якісну допомогу. Якщо за цією допомогою потрібно приїхати на 30 хвилин довше, але вона буде якіснішою, людина прийме цей вибір. Але завдання держави – надати цю якісну доступну допомогу. Ну, сьогодні таке відчуття, що людям сказали, вирішуйте свої проблеми самі. От проблеми і індійців, шерифи не стосуються. Знаєте, в даній ситуації держава – це шериф, а як люди будуть лікуватися, за які гроші, що вони будуть робити, не стосується нікого. Ще у кого вони будуть лікуватися? Політика уряду на сьогоднішній день, вона нищить взагалі лікаря як бойову одиницю, якісну одиницю. Тому що лікар, який виходить після університету, отримує зарплату від держави 3200 гривень. На цю зарплату можна вижити?
хтось має право з міністерства звинувачувати в корупції лікарів? На цю зарплату неможливо заплатити комунальні послуги і прогодувати своїх дітей? Неможливо. Цю зарплату отримують однаково 3200 гривень. Але... лікар, санітарка і медсестра. Це принижує гідність і моральність елементарно просто людської гідності лікарської. Пані Ольго, але ж ваші колеги, да, я зараз переходжу все-таки на відповідальність політиків за те, що відбулося. Ваші колеги проголосували медичну реформу, так звану, от саме в такому вигляді. Що ними керувало? Це ваші колеги по фракції, по коаліції, це Самопоміч і ряд інших депутатів. Що ними рухало? Вони не читали закон. Вони дуже туди вглядалися, що там написано. Вони, у них не було особистих зацікавлень, які були, ну, скажімо, там, у депутата Березенка. І так далі, і так далі. Що відбувалося? Чому, на вигляд, дуже багато порядних людей, да, вони все-таки підняли руки? Порядність і професіоналізм – це трошки різні речі. І більшість людей не хотіла в парламенті взагалі розбиратися. Їм махнули зеленим флажком, сьогодні всі голосують за реформу, бо реформа – це добре. І оскільки були включені міжнародні експерти, міжнародний вплив, тиск, нам треба показати, що ми зробили реформу. А те, що ми зробили гірше, тепер вони всі починають кусати лікті, бо я їм тоді казала, що ви будете за це розплачуватись. І є на сьогоднішній день подання в Конституційний суд. Є на сьогоднішній день цей закон, який прийнятий, хибний абсолютно, порушує 10 статей Конституції. Але у нас є весь повністю пакет законів для альтернативної реформи. Засади державної політики в охороні здоров'я. Як зробити систему так, щоб вона запрацювала? Для цього реально потрібно 2 роки. Отже, у вас є закони і дорожня карта. Є закони, є дорожня карта, тільки на сьогоднішній день є блок, знов-таки, бізнес-структур, які не зацікавлені в тому, щоб справедливу соціальну систему охорони здоров'я зробити. Є блок для того, щоб перейти в ліберальну модель. Держава дає мінімум, багаті йдуть в приватні страхові компанії, як ваш дописувач, а бідні помирають. Менше навантаження на пенсійний фонд. От якщо... Мене не влаштовує така ситуація. Ну от, а знаєте, для того, щоб приймати прагматичні і державницькі закони, має працювати більшість і має працювати професійна більшість. Сьогодні відбувається в парламенті досить дивні речі. Сьогодні там то відмовляється працювати БПП, то кажуть, що склад ЦВК буде розширюватися для того, щоб там пройшло якась кількість людей, які просить президент. Що це все, то ще якісь там речі. Що це все означає? Скажіть, будь ласка, чи є можливість формування антипрезидентської більшості, скажімо, якщо розвалиться коаліція, а вона явно вже, лібідь, рак і щука, як то кажуть. Знаєте, Народний фронт не може помиритися з президентською більшістю, навпаки, і так далі. Що там всередині відбувається того, що ми не знаємо? Знаєте, я не заходжу глибоко в ці кулуарні переплетення. Я борюсь за вибудову справедливої програми і дивлюсь вперед. І я абсолютно точно знаю, що з цього парламента потрібно вичавити отак ще багато законів. Отак. Угу. Це має бути закон про загальнообов'язкове медичне страхування. Це мають бути закони про депутатську недоторканність. Це мають бути закони про зміну системи оподаткування. Тобто все це може зробити парламент, якщо його отак український народ буде дочавлювати. Все те, що стосується коаліції, виборів, дуже багато залежить від людей. Знаєте, у нас людям такий дає імпульс, від вас нічого не залежить. От все одно, що би ви там не рішили, не вирішили, буде там ЦВК. Більше того, всі депутати пишуть в своїх фейсбук, наступні будуть ще гірше. Так що ви ж не мрійте, щоб ми пішли скоріше. Від вас нічого не залежить, але я хочу кожного спитати, от чому ви думаєте, тоді всі політики купують ці борди, купують екрани телевізійні? Насправді все залежить від людей. І от як люди будуть поводитись, і люди сьогодні мають сказати, слухайте, які вибори? Ви вже купу грошей вклали в
в борди. Купуйте тепер швидкі допомоги. Склейте свої портрети на швидкі допомоги. Хай вони по Україні їздять. Ніяких бордів. А ви сказали, що в МОЗу є, от ви кажете про піар. Ви сказали, що в МОЗу є 50, скільки, 80 чи 50? 50. 50 мільйонів доларів щорічно. Це те, що вони там є ще більше. Там є, да, і франки, є і євро. На піар. А хто дає ці гроші? Різні фонди, міжнародні. В тому числі ті, які... Навіщо їм це потрібно? Іде акцептація або захоплення українського ринку. Тобто ми для них є ринок для збуту їх послуг, нічого іншого. І якщо у нас до влади приходять люди з іноземним громадянством... Не тільки фармринку, я маю сказати, газового ринку, ліса і так далі, і так далі. Ну, безперечно, взагалі. Всіх ринків. Ми для них ринок. І якщо ми самі не відбиваємось і не кажемо ні, шановні, ми не ринок. У нас є свої національні інтереси. У нас є свій національний інтерес. І для мене це збереження людського потенціалу в першу чергу. Тому що без людей, а ми втрачаємо щорічно, 200 тисяч нас стає менше. За 5 років на 1 мільйон українців стає менше. Я можу змінити цю криву, і вона піде вверх. І це я можу продемонструвати, як це зробити. Якщо не будуть заважати ті, які хочуть, щоб ця крива йшла вниз. І це означає, що тих людей, які знов-таки не дбають, мусить відбутися зміна політичних еліт. Але, повертаючись до того, що ми маємо, парламент має приймати закони на збереження людського потенціалу. І парламент має бути професійним. Сьогодні найбільша хвороба у парламента – це те, що туди приходять люди, популісти, які вміють тільки добре говорити. Вони не вміють писати закони, вони навіть не вміють читати закони, вони не хочуть розбиратися. Вони навіть не хочуть їх читати. Вони не хочуть їх читати. Вони нічого не розуміють, що там написано. Приходять люди, у яких немає вищої освіти, і які не можуть, хоча вони не мають... Хоча в законі депутатом не може бути людина, яка не має вищої освіти. Ви знаєте, що у нас сьогодні можна купити дипломи, у нас сьогодні можна купити ступені, у нас купити сьогодні можна все, що завгодно. І люди, з якими спілкуєшся, тобто ти розумієш, що вони прийшли прийняти участь в дерибані. На полювання поїхати, в баню піти, випити, поділити щось. Їм не потрібна освіта, їм не потрібно закони читати. Вони прийшли пограти. Домовлятися. Домовлятися. І їм нічого за це не їм за це нічого немає. Я, знаєте, тобто, коли ми говоримо там про реформи, про побудову справедливої країни, от у нас прірва сьогодні. Прірва між людьми заможніми, які накрали, які гарно живуть, які затонували собі скло в броньованих автомобілях, які не хочуть бачити, що відбувається з людьми. Люди, які вважають себе якоюсь елітою, які не розуміють, як сьогодні живуть люди. Люди, які можуть собі виписати премію, та на скільки, 87 мільйонів, да, нас 46 «Нафтогаз»? Мільйонів «Нафтогаз» виписав. За що? Як це, коли хтось інший живе на пенсію в 1300 гривень? У мене, знаєте, от нещодавно мій... Ми вам, я перепрошую, ми з вами говорили про іноземний вплив, да? А «Нафтогазом» більше ж не керує пан Гройсман з Кабміном. Керує наглядацька рада з іноземними членами і там проводять собі засідання в Лондоні. Я перепрошую, так. Ви хотіли про щось розказати. Я хотіла, знаєте, мабуть, кожна людина стикається от з тією прірвою. Я зовсім нещодавно, я думала, що мене вже парламент загартував так, що мене вже не проб'єш. То я раніше була біла і пухнаста, співала під гітару, лікувала людей, а тепер я вже така залізна стала. Але виявляється, що ще можна мене пробити. У мене була не так декілька місяців тому, була така історія, у мене недалеко від Києва є будинок, який 20 років тому, 15 років тому я будувала, де жила моя родина, діти, коли були маленькі, по Одеській трасі. І потім жила моя мама, потім жили мої знайомі біженці з Криму з 4 дітьми. І я вирішила цей будинок за символічні кошти віддати благодійному фонду, який робить дитячі садочки для одиноких стариків. Ну, це не будинок перестарілих, це на 10-15 старших людей, де є медсестра, де не онкохворі, не паліативні, де люди з хворобою Альцгеймера, да, яким потрібен догляд, діти яких виїхали дуже часто з України, і які хочуть, щоб їх батьків доглянули, а вони самі не можуть, бо вони шукають роботу.
І я вирішила цей свій будинок за там символічні кошти віддати цьому благодійному фонду. Ми підписали з ними договір, зробили вони вже, поставили перегородки, щоб більше спалень зробити, гостинну переділили. Домовились з комендантом містечка, що буде окремий контейнер, бо для сміття, бо більше людей. У мене там садок гарний, і раптом мене викликають в це містечко на збори. Я приїхала туди о 8 чи 9 годині вечора. Я думала, що люди, які зібрались, а це наша еліта, ну, така, знаєте, люди, які набудували собі будинків, оті, які їздять в таких автомобілях з затемненим склом. Я думала, що вони мене фізично просто розірвуть. А чого вони там були? Тому що вони кричали так, жінки кричали, ми не хочемо, щоб наші діти, я зараз не буду повторювати тих слів, щоб наші діти бачили старе дрантя, ну і іншими словами, перед собою. А вони просто не хотіли, щоб на цій території був цей заклад, так? Вони протестували проти того, щоб без того, щоб люди виходили, там гуляли по вулицям, ну, тобто це зовсім старенькі люди. Тобто вони протестували проти того, щоб в моєму будинку могли знаходитись ці старші люди під оглядом. І це було настільки страшно, мої спроби сказати їм, послухайте, хвороба Альцгеймера може в будь-які двері постукатись. А що вас здивувало? Ці люди давно не хочуть бачити проблем, які є в країні. Їм давно на них плювати. Ви знаєте, мені ще було 30 хвилин крику такого. Мене звинуватили в тому, що я народний депутат. В тому, що я собі дозволяю робити щось. У мене було таке враження, що я чи публічний дом хотіла там зробити, да, чи якийсь там наркопритон, щось. І головна позиція людей, знаєте, я дивилася і думала, що ми Європу йдемо, а Європу треба починати ментально себе міняти. Якщо твоя дитина не бачить, як потрібно відноситись до старших людей, як їх потрібно доглянути, то що ти можеш від цієї дитини хотіти? Тобто серед заможніх людей я побачила оцю прірву, тому що я от кожну там стареньку людину, це там для мене як моя мама чи як моя бабця, їх вже немає в живих. І я стикаюсь там, пару тижнів тому, мій водій, у мене старенький такий водій є, він приходить, каже: Ольга Вадимівна, сьогодні моя дружина винесла з дому на лавку там пташок погодувати, старі там блінчики, і каже: я якраз проходив, і каже, жіночка така старенька, старенька, худенька, каже, підійшла до цієї лавки, і ці блінчики так в кишені собі ховаю, щоб ніхто не бачив, зробіть щось. Люди бідують, люди голодують в той момент, коли хтось собі вписує премію на мільйони доларів. Поясніть мені, про які реформи ми взагалі говоримо, як люди можуть толерувати, як можуть толерувати цей бред, який зараз відбувається? Всі відповіді в електронних деклараціях багато кого, хто прийшов, ну, людиною, м'яко кажучи, досить бідною до парламенту. Сьогодні вже ні. Дивіться, а що і ці ж самі люди сьогодні спекулюють на мовних питаннях, на інших питаннях, займаються політичною демагогією. Замість того, щоб будувати економіку, будувати нову гуманітарну модель, будувати медицину нову, будувати освіту нову і так далі. Нічого не відбувається. В 2014 році, це питання мене теж просили багато глядачів вам задати, ви відмовилися бути міністром охорони здоров'я, мотивуючи тим, що міжнародні компанії мають провести аудит відомств і показувати витрату бюджетних коштів в онлайн-режимі. Да? А це мені сьогодні написала одна дописувачка, вона досить відома юрист, вона мені написала, що вона була навіть присутня при цій розмові. І от як ви сьогодні? Не жалкуєте, по-перше, тому що нічого цього не сталося, ніякого аудиту жодного і так далі. Можливо, якщо б ви погодились, можливо, ви б могли організувати цей аудит, нормальну там онлайн-трансляцію коштів і багато чого іншого, там закони, які сьогодні не може пропихнути комітет. Можливо, ви зробили помилку, що ви відмовилися? А сьогодні, якби ви мене спитали ще 2 роки тому, я би, можливо, не мала відповіді. Я сьогодні маю відповідь. Я не помилилась. І я не пішла у владу, я пішла бути парламентарем.
та, щоб доносити людям правду і за них боротися. Не пішла в ту владу, тому що влада прогнивша. Тобто я стояла на Майдані і допомагала людям там для того, щоб змінити політичні еліти, щоб до влади прийшли розумні, освічені, духовні, патріотичні, чесні люди. Чи це відбулося тоді? Я казала, ні, це не відбулося. Хотілося вірити, що ті люди, які прийшли, що вони усвідомлять свою відповідальність. І знаєте, це якесь Ольгу, те, що на них прийшло. Отут саме часом задати одне дуже важливе концептуальне питання. Дивіться. Тому, Наташ, я не шкодую, тому що я би не змогла, вони би не дали мені зробити те, що потрібно зробити. Не можна один Мінздрав змінити, коли вся країна рухається не туди, куди треба. До тих пір, поки олігархи, поки бізнес буде правити країною, країна не буде ніколи ставати справедливою, сильною і реально незалежною. Коли одні виживають на 1300 гривень, а інші в цей момент виписують собі премію в 40 чи скільки мільйонів доларів. Це нонсенс. Ви знаєте, бізнес править в багатьох країнах, але то інший зовсім бізнес, який усвідомлює проблеми своєї держави, який розуміє, що потрібно будувати державу, ну, знаєте, високорозвинену, з іншими технологічними показниками і так далі. Це якраз є проблема нової еліти. І отут я вам хочу задати запитання. Як ви вважаєте, от було два Майдани, Був Майдан 2004 року, да, і Майдан, Євромайдан 2013-14. Чи може виникнути нова еліта внаслідок революції? Чи все-таки це еволюційний шлях? І нам більше експериментувати з такими речами? Немає шансів. Ми ж бачимо, що воно не приводить до того, про що ви мріяли. От як би ви відповіли на це запитання? Я безперечно підтримую еволюційний шлях. Я хочу сказати, що ці еліти в Україні є. Вони зараз демотивовані і в певній мірі деморалізовані. Тому що люди розумні, з науковими ступенями, які захищали дисертації, вони сидять сьогодні і думають, ну, ми ж нічого не можемо змінити. Те, що у нас сьогодні більшість людей не хоче йти на вибори, це свідчить про їх в певній мірі, по-перше, недовіру до країни. Я хочу сказати, що сьогодні кожен зобов'язаний. Це не право. Хоч у нас в Конституції прописано право. Ні. Це має бути обов'язок кожного. Піти на вибори, вибрати і вимагати від того, кого ви вибрали, делегувати йому свої повноваження і вимагати отак дочавлювати. Якщо нема кого вибрати, зберіться групою і свого кандидата делегуйте. Насправді, я знаю точно, що від людей залежить вибір і залежить рішення. І сьогодні потрібно, щоб люди чесні, мотивовані, з освітою, патріотичні, гідні, які не мають і не мислять бізнес-категоріями, які хочуть будувати країну. Вони мають йти до влади. А чи є можливість притягати сьогодні до відповідальності недобросовісних лікарів? Немає. Як ви розцінюєте фінансове співробітництво МОЗ з приватними фондами? Це законно чи незаконно? Безперечно, незаконно. Ну, тому що у нас є зараз такі приклади, і Рахункова палата працює. Чи правда, що обласні онкоцентри стають приватними? Сьогодні дописувачі мені писали про це. Іде процес захоплення не тільки онкоцентрів, іде, наприклад, також процес захоплення і станцій донорства переливання крові спочатку через оренду. Далі цей процес буде безперечно механізми зрозумілі. Чому сьогодні закриваються центри під виглядом реорганізації та знищуються лікарі? От причина. Тому що це те, що стоїть метою Мінздрава і його реформи. Вони хочуть знищувати медичні центри і хочуть, щоб лікарі виїздили. Як ви оцінюєте кількість випускників медвузів за останні 15 років? Кількість чи якість? І кількість, і якість. Чи їх досить, чи їх більше, чим потрібно? Ну і так далі. Ми не маємо права так оцінювати, тому що сьогодні в Україні є брак лікарів, але українські лікарі, які закінчують вузи, вони виїжджають за кордон.
Тому те, що наші лікарі виїжджають за кордон, складають там іспити, те, що вони востребовані, це говорить про те, що наша освіта вже не така й погана, її потрібно підтягнути. А для того, щоб її підтягнути, потрібно затвердити європейські стандарти лікування, що зобов'язаний зробити МОЗ, і що за 3 роки він не зробив. Чи є сьогодні хоч якийсь там, хоч якась система контролю за фармринком? От в питаннях якраз контрафакту, фейкових медикаментів і так далі. Ні, немає. Тобто там повна розгул і анархія? Так. Яка кількість фейкових, от так приблизно в аптеках? Я не люблю абстрактні цифри говорити. Тож мені називають до 80, от був лікар Комаровський, сказав 70%, 80%. Можу сказати те, що коли люди купують ліки за кордоном, то результат лікування значно кращий. І те, що потрібно в Україні зробити державну лабораторію, яка буде вибірково перевіряти ці ліки, це абсолютно однозначно. Вони ж були ці лабораторії, куди вони розчинилися, скажіть? Туди ж, куди розчинилися санстанції, які знищили, борючись з корупцією, туди ж, куди, власне, розчиняються онкоцентри і все решта. Зрозуміло. Чи подавав ваш комітет запит про допуск пані Супрун до державної таємниці? Тому що міністр має мати доступ, а людина з двома паспортами не може і виконуючи обов'язки. Ми подавали і цей запит, і, власне, це запит лист звернення на президента. Він проголосований, був підтриманий всім комітетом, більшістю присутніх народних депутатів, щодо того, що людина, яка не склала американське громадянство, не має права мати доступу до державної таємниці. Яка була реакція? Лист ще письмової відповіді не маємо. Також листи і рішення комітету щодо невідповідності займаній посаді, щодо необхідності і вимоги призначити міністра, тому що дуже зручно мати виконуючі обов'язки. Він не несе ніякої відповідальності за все, що відбувається. Жодної. Чи буде можливість щось змінити, оце глядацьке запитання, при зміні влади, чи точка неповернення вже пройдена? От, що ви скажете, так чи ні? У нас вже мало часу. Безперечно. Я вірю в те, що ми збудуємо Україну класно, суперово, де люди будуть жити 80+, це я гарантую. Нам потрібно тільки привести до влади нові політичні люди, чесних, патріотичних, розумних, які вірять і дивляться в майбутнє. І це буде зроблено. 3 найгостріші проблеми сьогоднішньої медицини. От 3 прям такі, що кричать. У людей відсутність доступу до якісної, своєчасної, висококваліфікованої допомоги. Це раз. У лікарів відсутність мотивуючих факторів бути кращими. І катастрофа державного управління – відсутність тих людей, які в правильному напрямку, тобто люди, які сьогодні мають бути флагманами, вони ведуть країну абсолютно в протилежний бік. І відсутність критерія оцінки їх роботи. І відсутність покарання за безпреділ. Що ж, друзі, ми сьогодні був Харис Влаченко. У нас в гостях була Ольга Богомолець, народний депутат України. Впевнена, що ви не перемкнулися, що вам було цікаво. Говорили про важливе. А я прощаюся з вами до наступного разу і говорю те, що говорю зазвичай. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, своїх рідних, бережіть тих, кого ви любите. До зустрічі.